Дубілевич Олександра, 01.01.2024 рік, час 11.30, вага 3.350, зріст 53 сантиметри. Так написано на бірці новонародженої дівчинки Єви. Вона першою народилась у Хмельницькому міському перинатальному центрі, каже її мама. Ми дуже чекали цю дівчинку маленьку, дуже ми її хотіли. В 11 я вже пішла в роддом, а в 11.30 ми вже народились. Маму ми сильно не мучили. Все, як має бути. Це в нас такий вийшов подаруночок під ялиночку. Назвали ми Євочкою. Олександра Дубілевич проживає у Старокостянтинові, а народжувала у Хмельницькому. Лікарі вирішили, що безпечніше буде, якщо я буду тут. Кажу, дівчинка до перемоги, то маємо перемогти. Маленька наша, ми тебе дуже очікували. Дякуємо Богу, що ти в нас народилася, здоровенька і в тебе все добре. Хмельничанин Віталій Гудик, в якого народилася дитина, також 1 січня каже, що це друга дитина у їх родині. У нас перший син є, ось, і відповідно вже ми очікували, що буде, але не очікували, що буде так швидко, і це буде 1 числа. Ім'я ми ще обираємо, ми ще думаємо. Народилася з вагою 4300, 55 сантиметрів. А хлопчик, якого назвали Тимофієм, народився у Анастасії Костенко. Жінка розповідає, що чоловік у неї на фронті та на народження сина отримав відпустку. Народився у нас хлопчик 2,950, 51 сантиметр. Швидко народився. Довольний відпустку, особливо за сімейними обставинами, на випуску приїде. Завідувачка пологовим відділенням номер 1 Хмельницького міського перинатального центру Олена Британчук каже, у їх закладі у перший день Нового року народились троє немовлят. За новорічну ніч у нас народилося троє малюків. З них дві дівчинки і один хлопчик. Пологи були самостійні, почувають себе прекрасно, щасливі, планують ще приходити. Олена Британчук каже, породіллям пощастило, що не народжували в підвалі під час повітряних тривог. Спускалися за новорічну ніч тричі спускалися. Там одна була довша, дві коротші. Під час тривоги не народжували в проміжок, це й не попадало. Вони тільки перебували там під наглядом. Бо одна дівчинка народила, і тривога почалася вже після пологів. 1 січня в обласному перинатальному центрі народилася дівчинка, розповідає лікар-акушер-гінеколог центру Алла Кропивницька. Пологи розпочалися ще в день в зоряночки. Вони протікали фізіологічно, як перші пологи. В результаті в 2 години 10 хвилин народилася наша гарна дівчинка. З вагою 3300 буде називатися Аріна. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.